вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телеканал Миколаїв. В ефірі програма «Гаряча лінія». В студії для вас працює Віолетта Ардюнян. І сьогодні у нас в гостях заступник директора департаменту освіти та науки Миколаївської облдержадміністрації, начальник управління освіти та ресурсного забезпечення Олена Удовиченка. Також методист кафедри теорії та методики дошкільної та початкової освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ольга Довженко. Вітаю вас сьогодні на студії. Вітаю з початком навчального року. І перше в мене для вас питання: як готувались? Як готувався департамент з новими реформами, які впроваджені були реформи? Що нового в цьому навчальному році? Вітаю всіх глядачів і також приєднуюся до привітань з новим навчальним роком. Хай він буде успішним, корисним і цікавими будуть уроки, і всього найкращого всім учасникам освітнього простору. Перш за все, відповідальність департаменту освіти полягає в тому, щоб створити умови для нормального і для якісного функціонування навчальних закладів в нашій області. Підтримати ті новації, які сьогодні запроваджені і впроваджують вчителі, наші педагогічні колективи. Створити умови для матеріально-технічного забезпечення. Сприяти поповненню кабінетів новим обладнанням. Забезпечити своєчасне постачання підручників для організації початку навчального року. І багато інших завдань, які стоять перед департаментом. І, звичайно, сьогодні кожен навчальний заклад, кожен педагогічний колектив з радістю зустрічає дітей перед 1 вересня. Всі навчальні заклади готові до навчального року. Більшості навчальних закладів зроблено капітальні ремонти, реконструйовано в багатьох навчальних закладах. Зроблено капітальні ремонти покрівель, замінено опалювальну систему, замінено покриття в шкільних подвір'ях, відремонтовані спортивні актові зали, кабінети предметні, забезпечено роботу шкільних бібліотек, проведено зустрічі з батьками для того, щоб спільними зусиллями створити нормальні умови. Звичайно, є і сьогодні задачі, і проблеми, тому що школи побудовані всі школи побудовані в 20 столітті, 16 навчальних закладів у нас побудовані на межі 19 і 20 століття, звичайно, потребують капітального ремонту, капітальної реконструкції, і це також сьогодні є на часі. Проведено було обстеження робочими групами в кожному районі, в кожній об'єднаній територіальній громаді стану будівель і потреби в капітальному ремонті, в реконструкції. На сьогоднішній день 73, за інформацією відділів освіти районних, міських і об'єднаних територіальних громад, сьогодні 73 навчальних заклади потребують або капітального ремонту, або капітальної реконструкції. В більшості навчальних закладів відкриті є і Wi-Fi-зона, зона для відпочинку, спортивні майданчики, але багато закладів ще потребують оновлення, тому що кожна дитина, незважаючи на те, проживає вона в обласному центрі, в сільській місцевості, в районному центрі, кожна дитина має право на якісну освіту. І тут ще багато, звичайно, проблем, над якими ми разом з педагогічними колективами працюємо сьогодні. І, звичайно, це завдання не тільки педагогів, а і влади, і органів місцевого самоврядування, і всіх, хто має створювати нормальні умови для навчання дітей. От ви зараз сказали, що там відкривається і Wi-Fi зона для дітей, і зона відпочинку. Я так розумію, ви маєте на увазі опорні школи, які у нас відкриваються? В опорних навчальних закладах, в закладах, де також є спільне бачення і можливість, тому що не тільки є бачення у всіх сьогодні є, і бажання у всіх створити є, але ще повинні бути і можливості для того, щоб створити такі умови. Опорні навчальні заклади, яких у нас вже з 1 вересня 7, розпочали роботу в цьому навчальному році. А скажіть, будь ласка, пункти населення, в яких вони працюють? Це в Вітовському районі, два опорних заклади в Доманівському районі, в Арбузинському районі, в Колосівській об'єднаній територіальній громаді і
В Березанському районі готується також, вже чекаємо рішення. А сім, ті, що я назвала, сьогодні вже почали працювати. В двох районах, які вже працюють другий рік як опорні навчальні заклади, там створено багато умов. На жаль, Новобузька загальноосвітня школа, яка потерпіла, так сказати, ну, стався нещасний випадок, але як школа залишилася, практично всі учні залишилися як учні першої Новобузької школи, і вони також сьогодні продовжують працювати в штатному режимі і розміщені вони в двох коледжах в Новому Бузі. В новостворених опорних навчальних закладах сьогодні буде придбано нове обладнання, розвиваються спортивні майданчики, будуть створені умови не тільки для навчання, а і для розвитку дітей. Плюс у нас є проєкт «Новий освітній простір», в якому також проведено було конкурс. На конкурс були подані заявки від районів. І ті школи, які стали переможцями, вони отримують матеріальну ще підтримку і допомогу, за рахунок чого вони зможуть поповнити матеріально-технічну базу, кабінетів, повністю закладу і зони відпочинку, зони розвитку в своїх школах. Угу. Чудово. А як розподіляється бюджет на сьогоднішній день? Який відсоток від загального бюджету розподіляється на школи, на опорні школи, на ті ж самі інтернати та спецшколи? Якийсь є певний відсоток? Чи за необхідністю? Ну, бюджет формується з різних. Перш за все, освітня субвенція, яка йде на заробітну плату педагогічних працівників. Це державна освітня субвенція. Відповідальність органів місцевого самоврядування на сьогодні з 1 січня 2017 року – це утримання закладів, тобто оплата комунальних послуг, оплата праці технічних працівників і потреби поповнення матеріально-технічної бази. Це за рахунок районних міських бюджетів. Плюс ще є залучені кошти, тобто кошти там, депутатів, підприємців, спонсорська допомога, батьки, звичайно, дуже багато допомагають навчальним закладам. Тобто всі джерела фінансування, які не заборонені нічинним законодавством. І створюються сьогодні спільними зусиллями створюються умови для розвитку навчальних закладів. Відповідальність за утримання дошкільних навчальних закладів полягає повністю на органи місцевого самоврядування. От, до речі, ви сказали, батьки допомагають. Все, що куплено за рахунок батьківського комітету, це лише ініціатива батьків? Чи деякі школи все ж таки користуються допомогою, якщо вони там просять від школи, там від директора, щоб придбали батьки щось для школи? Чи є таке? Є така проблема у нас в миколаївських школах сьогодні? Що я маю на увазі, коли школа просить, щоб батьки купили, наприклад, інтерактивну дошку. Чи є таке? Чи це лише ініціатива має відходити від батьківського комітету? Збір всі керівники навчальних закладів, всі керівники районних відділів освіти, тобто ті, хто відповідальний за організацію навчально-виховного процесу, знають і повинні пам'ятати про те, що є законодавча база. Відповідно нормативно-законодавчої бази, збір коштів, особливо з батьків, це є на добровільній основі. Ніхто не має права вимагати певну конкретну суму, тому що є різний статок у батьків. Хтось може там допомогти певну суму, а у когось немає і 10 гривень, наприклад, здати в фонд школи. Тобто по-різному вирішуються ці питання. Звичайно, на жаль, ця проблема ще у нас є. І звернення є до департаменту освіти і батьківської громадськості, і окремих батьків. Ми намагаємося реагувати, або робимо запит на відділ освіти, щоб вони вирішили питання на місцях, або виїжджаємо в райони, ну, там, де є, з яких районів є запити. Ми намагаємося роз'яснювати, що це відповідальність кожного батька. Може він допомогти школі, і є у нього таке бажання і потреба, він може це зробити. Якщо у нього такої можливості немає, ніхто не має права вимагати. Тому я ще раз хочу звернутися і до керівників шкіл, і
до батьківської громадськості, і до керівників відділів освіти з тим, що необхідно сьогодні працювати в правовому полі, тому що ми будуємо цивілізовану правову європейську державу, і відповідальність починається з кожного з нас. Дякую вам за ці правильні дуже слова. Я ще раз хочу повернутися до нових реформ в освіті. І знову ж таки, опорні школи. Наприклад, я знаю, що голова райдержадміністрації Кривоозерського району проти, щоб в його районі були опорні школи. Бо він вважає, що все ж таки діти більшу частину свого часу будуть витрачати на дорогу, щоб дістатися цієї школи. Як співпраця йде з такими поглядами, якщо от голова райдержадміністрації проти, його підтримують і батьки, і депутати його району, як в такому випадку бути? Ну, у нас, мабуть, трошки інша з вами інформація, тому що, наскільки я знаю, що за нашу інформацію, в тому числі і Кривоозерський район, вони готують. Сьогодні у них немає опорного навчального закладу і рішень немає, але наміри такі є, тому що сьогодні опорний навчальний заклад – це не просто забаганка, це сьогодні і якісна освіта, тому що сьогодні там малокомплектні школи, там, де діти навчаються, наприклад, 10-11 клас за індивідуальною формою. У них їхні однолітки навчаються за повноцінною програмою робочого навчального плану, то ті діти за зменшеним кількістю годин. Ви маєте на увазі, це вирішення проблеми не лише якості освіти, а і вирішення проблеми, що наші школи у селах закриваються, бо неповний комплект. Справа в тому, що з 1 січня 2017 року, з 1 вересня 2016 року, школи, в яких менше 25 учнів, вони не фінансуються за рахунок держави. Тільки початкові школи фінансуються за рахунок освітньої субвенції, тому що учні початкової школи навчаються за місцем проживання. А якщо в школі немає 24 і менше дитини, значить ці школи мають понижувати ступінь, ставати або філіями опорних навчальних закладів, або діти з 5 по 9, або з 5 по 11 клас, як правило, в таких школах навчаються за індивідуальною формою, і батькам пропонується найближчий навчальний заклад, в який довозяться ці учні. Батьки, звичайно, мають право залишити цих дітей і на індивідуальній формі навчання, але утримання цих закладів це вже відповідальність органів місцевого самоврядування, тому що держава за новим законодавством не дає матеріальне забезпечення для цих закладів. І якість. Я хочу зазначити, що учні, які готуються до здачі державної підсумкової атестації, випускники 9 класів, учні 11 класів, які також готуються до державної підсумкової атестації зовнішнього незалежного, я думаю, що вони мають право на якісну освіту, на повноцінну освіту. Тому вони мають право на виконання практичної частини завдання. Це можливо тільки в тих навчальних закладах, де є кабінети хімії, фізики, обладнання є, і де є повноцінний, повнокомплектний клас. Дякую. Але освітня реформа – це не лише опорні школи, це і українська, нова українська школа. Пані Ольга, ви у нас компетентна в цьому питанні. Ви, якщо не помиляюсь, тренер з впровадження процесу нової української школи. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт і як він діє вже в нашій Миколаївській області? За експертними оцінками, у майбутньому найбільш успішними фахівцями будуть саме ті, які володіють навичками критичного мислення, які вміють ставити цілі перед собою, їх досягати, ті люди, які вміють працювати у команді, виконувати доручення і самим ставити доручення, спілкуватися в багатокультурному середовищі та володіти іншими сучасними навичками. Але сьогодні українська школа недостатньо формує це в наших дітях, і більшість дітей може відтворити фрагменти теоретичного матеріалу, але використати їх для того, щоб розв'язати життєву ситуацію, тобто на практиці, не може. І тому і потрібна докорінна освітня реформа, яка допоможе молоді реалізувати себе у майбутньому житті.
Цього року Миколаївська область бере участь у всеукраїнському та обласному експериментах по впровадженню нової української школи. У липні тренери та координатор пройшли навчання в Ірпені з питань впровадження проєкту державного стандарту початкової освіти. Потім ми вже проводили навчання вчителів Миколаївщини вже тут, в Миколаєві. І потім ще було організовано навчання в літній школі «Стартап вчителів важливі» в місті Києві для вчителів ось цих пілотних шкіл. Для тих, хто не зміг взяти участь у навчанні в цій літній школі, зараз проєктується дистанційний курс навчання, де кожен вчитель зможе ознайомитися з новинками, як впроваджувати нову українську школу. Дистанційний, ви маєте на увазі онлайн-курс, тобто через інтернет? Через інтернет, чудово. Так. Це дуже така методика, більш сучасна. Розкажіть детальніше, як готували молодих? Або не молодих, але все ж таки нових вчителів нової української школи. Не залежить від того, якого віку людина, тому що говорили, що стаж вчителів був від 2 до 39 Ого. Років. Тобто це не залежить від того, якого віку людина, а від того, яке її бачення цього. Змінилися форми навчання, тобто вчителів націлювали на те, що більшість роботи в початковій школі буде груповою, буде дослідження, тобто не будуть даватися готові знання дітям, а потрібно буде їм самим знайти ці знання, тобто здобути інформацію. Так, це довший процес, але все ж таки запам'ятовується більше, так. ніж коли тобі дали, ти зазубрив це просто. Так. Правильно. Те, що, що говорили за мобільні парти, що буде легко змінювати освітнє середовище, тобто якщо потрібна індивідуальна робота, тобто діти можуть сидіти один за партою, якщо це групова робота, мобільність парт дозволяє це з'єднатися, об'єднатися в групи. Деякі форми роботи взагалі не передбачають те, що діти мають сидіти за партами. Тобто, якщо це дозволить клас, може в класі бути килимок, на якому діти можуть сидіти, переглядати, наприклад, відеофільми, якісь медіатексти, і потім спілкуватися з учителем. При цьому вчитель має бути на рівні з усіма дітьми, і, тобто не має сидіти на стільчику, а так само, як і діти сидіти на килимку, тобто має бути рівність, тобто партнерські відносини вчителя і дітей. Ви так цікаво розповідаєте, що навіть мені закуртіло повернутися до школи. А скажіть, будь ласка, для якого віку це впровадження буде? Для якого класу це буде? Це зараз пілотне впровадження тільки на один рік. Після того, як ось вчителі напрацюють матеріали, вчителі-експериментатори, на наступний рік ці матеріали будуть допомагати всій Україні. І будемо звітувати про результативність ось цього експерименту. Ну і будемо бачити, як буде відбуватися робота на наступний рік. А от скажіть, будь ласка, діти закінчать перший клас, цей пілотний проєкт вони на собі спробують, а другий клас їм доведеться йти у звичайну загальноосвітню, таку нудну трошки школу? Ну, ми сподіваємося, що буде реалізовано, так. Тобто ті діти, які закінчили перший клас на пілотному проєкті, вони перейдуть вже у другий клас на такому ж пілотному проєкті? Так. Я чудово. Хочу додати, що так, колеги, вчителі, які вже навчилися за цією програмою, вони самі не захочуть просто працювати по-старому. Тому що коли у нас вчителі дуже швидко вчаться також. І діти їм не дадуть вже проводити, як ви кажете, нудні уроки. Оцей рік, він, я думаю, дасть на такий старт, що вже ці учні і вчителі переконана в успіху цієї роботи. Що наші вчителі і учні, спільно об'єднавшись, і, звичайно, за підтримки батьків, вони покажуть, що нова українська школа – це не якась мрія далека, а це сьогоднішня реальність. А з наступного 1 вересня 2018 року всі діти, які підуть в перший клас, вже мають працювати за цим, уже не проєктом, а вже за новим державним стандартом, новими підходами. Але це все ж таки залишається у нас безкоштовна освіта.
Правильно я розумію? Безкоштовно. Звичайно, Конституція України. Щоб сюрпризів не було. До речі, я хочу сказати, що Міністерство освіти зараз розглядає, і ми також на місцях, влада на місцях, намагаємося створити умови для підтримки цих вчителів, саме заохочення роботи в цих класах, і для створення і матеріально-технічного забезпечення, для того, щоб могли реалізувати. Тому що якісна освіта залежить від якісного середовища. Сьогодні розглядається поповнення цих класів інтерактивними дошками, поповнення навчально-методичним матеріалом. Ми сподіваємося, що це все ми, наші навчальні заклади отримують для того, щоб реалізувати ті завдання, про які сказала колега. Угу, дякую. Пані Ольга, ви ще наголосили на тому, що не зважаючи на вік, туди, в цю, на ці тренінги для нової української школи йдуть ті вчителі, які поєднуються з поглядом нової української школи. А що буде з тими, хто не розділяє? Мені здається, коли вони побачать, як проходить процес навчання, ну, наші ж школи, два класи йдуть за новою українською школою. А два класи залишаються? Так, за старою системою. Так, то коли порівняють, коли побачать, з якими очима виходять учні із класу, як взагалі відбувається ось цей процес навчання, ну, мені здається, що уже і цей рік уже буде взаємообмін досвідом, тобто на уроки до вчителів-експериментаторів все одно будуть приходити колеги, які поки що не впроваджують нову українську. От ви сказали, два класи нові, так? І два класи за старою освітньою реформою, так? Так, за державним стандартом. За державним стандартом. 11. Хто вирішує, куди дитину направляти? Самі батьки вирішують? Це батьки писали згоду про те, що вони згодні на те, щоб дитина навчалася в експериментальному класі. Ви так кажете, експериментальні, це все ж таки діти, якось це дуже звучить, знаєте. Пілотний проєкт. Пілотний проєкт краще звучить, ніж експериментальний. На сьогодні вже діти у цьому, у 2017 році, пішли у нову українську школу. Так. Які набори були дітей? Співвідношення до ті діти, хто пішли в нову українську школу, і ті, хто пішли за державним стандартом, якісь є, відрізняється, чи багато молодих батьків відправили б дітей до нової української школи, чи є якісь порівняння, співвідношення в процентному? Ну, поняття на сьогодні, дозвольте, поняття нова українська школа, це поняття дуже широке, тобто на сьогодні нова українська школа – це пілотний проєкт, як вже зазначено. В той же час новий освітній простір, вони мають поєднатися, тому що форма і зміст мають об'єднатися, поєднатися і дати позитивний результат. Тому ми не можемо сказати, що ці діти пішли в нову українську школу, а ці пішли в іншу школу. В одній школі, у нас сьогодні, як я вже сказала, 4 визначені в області, але за ініціативи Інституту післядипломної освіти зроблено проєкт 4+. Тобто в цьому проєкті є сільські школи, малокомплектні школи, школи-інтернати. Тобто цей же ж проєкт на наступний рік вже буде не проєктом, а, так сказати, реалізацією для всіх обов'язковим. І тому кожні вчителі, які працюють в різних типах закладів, повинні відчути, як працювати, і їх повинні навчити. Тому сьогодні це було визначено педагогічними колективами. Ті, хто хотів взяти участь в цьому проєкті, долучилися в нашій області, принаймні так. І тому визначалися і батьки, тому що ну, всі, не всі ж готові до новизни, розумієте? Хтось так боїться, хтось Я і про це вас питала. В одній школі є, наприклад, 4 класи перших. Дві по новій програмі працюють і дві за старою. Тут є якесь відношення кількості дітей, скільки пішло в нову, чи або за старою програмою там був недобір? У нас є вимоги до наповнюваності класів. В міській місцевості це 25 учнів може бути в початковій школі, а в сільській місцевості трошки менша наповнюваність. І тут було спільне поєднання і бажання вчителів, і бажання батьків. Співвідношення такого, ну, якщо, наприклад, 50 дітей, значить вони поділені на два класи. Тобто повний комплект у нас на сьогоднішній день. Звичайно. Чудово.
Ви сьогодні нам розказали дуже гарні новини, і я бажаю успіхів і вам, і всіх, хто долучається до освітнього процесу, це і діти, і педагоги, і батьки, всім терпіння, всім успіхів, всім бажання розвиватися, і я дуже вірю в це, що за декілька років з нас, українців, будуть брати приклад, і навіть і в освітньому процесі. А я нагадаю, що ви дивились «Гарячу лінію» на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні у нас в гостях була Олена Олександрівна Удовиченко, заступник директора департаменту освіти та науки Миколаївської облдержадміністрації, начальник управління освіти та ресурсного забезпечення, а також Ольга Сергіївна Довженко, методист кафедри теорії та методики дошкільної та початкової освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Для вас в студії працювала Віолетта Рутюнян. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв. Всього вам найкращого. До зустрічі!